Відомо, що 18 березня у вас були обстріли. Скільки будинків, об'єктів, інфраструктури пошкоджені внаслідок обстрілів? Як вирішуєте питання по усуненню наслідків? 18 березня по нашому місту був прильот крилатих ракет. 6 ракет потрапило по об'єкту, який я не буду називати, але він знаходився біля густонаселеного нашого району, 3-го мікрорайону, і цивільні не постраждали, але постраждали частина тих будівель, які знаходилися в радіусі 300 метрів, повилітали шибки, постраждалих та поранених серед мешканців міста немає. Цивільних немає, поранених, постраждалих. Добре, чи стабільно в громаді працює система оповіщення, чи у всіх районах міста чутно, та як організована система оповіщення в селах? Система оповіщення в нашому місті працює. Є віддалені села, такі як Раковано-Вергурівка, які відносяться до нашої громади. В них системи оповіщення немає, але ми створили вайбер-групи. Ми поспілкувалися з нашими батюшками, і вони отримують ці повідомлення через інтернет в спеціальних групах, і батюшки допомагають нам канонадою по колокарів. Якщо раптом зникне інтернет, є якась альтернатива? Альтернатива, ну, тільки зв'язок з батюшками і, вибачте, з тими старостами сіл, повідомляти їх. Є ще гучномовці, які можуть проїздити і казати це з автомобілів, повідомляти про тривогу. Чи організовуєте вивіз людей з громади? Так, на початку березня місяця ми за один день створили групу Google форму, і за один день на ту Google форму нам пройшло 1500 повідомлень, тобто заявок від людей, які мали бажання виїхати з міста. Ми зрозуміли, що автобусами це буде робити дуже важко, тому що перший рейс, який ми робили, це було 6 автобусів на 290 людей, вивозили і в основному до Львову, і дуже тяжко таку кількість техніки було перевозити. Ми вийшли на керівництво залізничної дороги, нам виділили електропотяг, електричку, яка вміщає в себе 1100 людей, і ми таких електричок вивезли 4 з нашого міста, але треба розуміти, що це не мешканці не тільки нашого міста, а усього району. Від Нової Одеси до Южноукраїнська, Щербані, Дорошівка, Веселиново, Доменька. Це мешканці було. Тобто останній потяг це взагалі були тільки районні люди. З міста практично там не було мешканців. Це були тільки жінки, діти, які виїздили до Львова. В Львові їх зустрічали волонтери наші і допомагали розселитися по Західній Україні. Якщо у когось було бажання перетнути кордон, волонтери довозили до границі, переходили кордон вони пішки, там зустрічали волонтери польські. Відомо, що до громади привозять гуманітарну допомогу. Де і хто може отримати цю допомогу? На сьогоднішній день гуманітарна допомога у нас видається. У нас дуже розтягнута громада. Це є 4-та школа, 8-ма школа, Дом культури. Працює у нас соціальний захист, який збирає списки по людях з інвалідністю, лежачих людях. Теж працює Google форма, де люди можуть заповнювати заявки і отримувати допомогу. Працює у нас окремо, ми співпрацюємо з волонтерами, яким теж дуже вдячні, дуже гарно відпрацьовують. І у нас ще є окремий пункт в центрі міста для видачі сім з дітьми від 0 до року. Це памперси, дитячі харчування, засоби гігієни і таке інше. Але цю допомогу ми даємо батькам, які їм показують свій паспорт та свідоцтво про народження дитини. Звідки ця допомога приїжджає до вас? Ой, дуже по-різному. Це була і Польща, місто Родомськ, з Германія допомагала і ліками, і транспортом. Румунія, Help Ukraine, організація така, Італія, Львівська облрада дуже допомагала. Міжнародна асоціація міграції теж допомагала нам по відношенню до наших людей, які мали бажання покинути місто. Волонтери Корпусу миру допомагали і співпрацювали з Асоціацією міст України. Скажіть, як працюють лікарні міста? Чи можуть люди зараз потрапити до сімейного лікаря і отримати медичну допомогу? Сімейні лікарі працюють так у звичайному режимі. На даний час проводимо щеплення, є календар щеплень, є одне, що зараз у нас, в чому був нюанс, ми зараз свій ковідний госпіталь перенесли до Южноукраїнська. На даний час ми не отримуємо багато заявок по відношенню до
ковідних захворювань. Здається, за минулий тиждень було всього 5 фактів захворюваності. Але я вважаю, що хвороба нікуди не ділася, просто люди менше звертаються по допомогу і намагаються лікуватися самі. Чи працюють магазини, аптеки, ветаптеки, чи завозять продукти, ліки? На початку місяця березня у нас були проблеми з ліками. У нас є і гуманітарний хаб по лікам. Проблема була з пігулками для людей з цукровим діабетом. На даний час вона ще залишається, ця проблема. Є проблеми з бензином. В громаді дуже великі черги у нас на заправки, тому що є лімітована кількість топлива, яку може власник автомобіля собі залити. З дизелем більш-менш спокійніше. Магазини працюють. Теж на початку місяця були проблеми з поставками, тому що у нас були взірвані мости. Зараз більш-менш відновили логістику і зараз вирівнюємо цю ситуацію. Чи безпечне сполучення з громадою містом саме зараз? Чи можна проїхати безпечно це до вас і виїхати від вас? Так, на даний час сполучення з громадою безпечне. Ворог знаходиться приблизно 150 кілометрів зараз від нас, ми про це розуміємо, але ми працюємо по відношенню до ДРГ-груп, які ми впевнені, що сьогодні є в нашій громаді, тому що кожної ночі ми спостерігаємо політи квадрокоптерів, які не є нашими. Як працюють комунальні служби? Чи нема збоїв саме зараз в громаді? Уже як от налагодили все після боїв? Всі комунальні служби без виключення працюють в повному об'ємі. Зараз зі сміттям проблем немає. Газ, водопостачання, водовідведення, інтернет, все працює. Чи працює в місті громадський транспорт, чи за всіма маршрутами, чи, можливо, змінили маршрути? Зараз громадський транспорт працює. Ми були вимушені трошки змінювати маршрути в деяких регіонах, тільки в тих районах, де вони були окуповані райони, були вимушені додати деякі маршрути. А проїзд безкоштовний чи за гроші зараз? Проїзд став коштовним останній тиждень. А чи здорожчав проїзд, чи залишився та ж ціна, що була до війни? Здорожчав проїзд. Він у нас був 7 гривень, на даний час він 10 гривень. Як працюють місцеві підприємці в умовах війни, і чи взагалі працюють, чи більшість з них покинули місто, громаду? На сьогоднішній день можу сказати, що вже відновлюють багато підприємств. Наше місто таке, скажімо, не специфічне, а підприємство нашого міста таке. Містобудівні, скажімо, це наш шкірзавод, і, на жаль, основні вони були постачальниками заводів, які працюють в Харкові, в Бучі, і зараз, на жаль, ці підприємства розбиті, і наскільки мені відомо, то дуже сильно впала їхня потреба в їхній сировині. То, на жаль, вони зараз деякі ті підприємства, які працюють не на повну потужність, запускаються інші підприємства. Ті середні підприємства, які були, зараз працюють на відсотків 60, люди ще не повернулися, не запустили свої підприємства. Ринок працює, працюють магазини. Чи підрахували зараз недоотримання податків до бюджету громади? На 75% ми виконали свій бюджет. Це каже про те, що важко нам буде із заробітними платнями, із тими енергоносіями, які ми маємо на сьогодні. Але будемо справлятися. Нам треба, щоб працювали підприємства, нам треба, щоб працювали магазини. Акциз немало важлива ситуація, але ми розуміємо, що сьогодні дозволяти відмінити сухий закон немає місця для існування. До речі, сухий закон відмінили ніби на вихідні. Сухий закон відмінили на вихідні, але ми маємо коменданта, який відповідає за нашу оборону міста, за оборону трьох міст. І є його розпорядження по відношенню до того, що не дозволено було продавати алкоголь на ці вихідні. Зізнаюся, я теж підтримую це рішення. Скажіть, чи працюють зараз банки, та чи можливо зняти готівку в банкоматах, і чи їх поповнюють? Банки працюють, але не дуже гарно постачають. Нам зараз є проблема з готівкою.
на сьогоднішній день. Стоять черги. На початку місяця можна було зняти готівку тільки в Ощадбанку. Зараз більше запрацювали інші банки. Деякі банки принципово не починають роботу. Проблема з готівкою існує, але люди отримують ті пенсії. Є пошта, є віддалені сели, розвозять ті пенсії. Ситуація з готівкою не найкраща, на жаль, в місті. Ми постаралися максимально швидко відновити роботу асоціації центр. Це центр, в який люди сплачують за комунальні послуги. Ми відновили цю роботу за 10 березня, і тільки з того моменту люди почали нести оплату за комунальні послуги. І треба відмітити, що на відсотків 80, мабуть, це було зроблено, не дивлячись на те, що багато людей повиїжджало з міста, із нашої громади та сусідніх. Чи працюють в місті пошти і служби доставки? Зараз працюють і Нова пошта, і Укрпошта. Зараз відпрацьовують, все добре. Але все одно на Новій пошті є черги. Скажіть, можливо, знаєте, чи багато людей лишилися без роботи? Дуже важко сказати, скільки людей залишилося без роботи. Виходячи з того, що ми не знаємо, скільки, немає конкретної цифри, скільки людей покинуло громаду. Розумієте? Ми підраховуємо, що це близько відсотків 40. Скажіть, як працюють зараз навчальні заклади? Відомо, що школи, коледжі мали перейти на дистанційку, і чи запрацювали дитячі садочки? Школи працюють на дистанційному навчанні. Дитячі садочки ще не запускали, але будемо зараз засідати по відношенню до того, щоб зробити черговий дитячий садок, можливо, два, для того, щоб працювали вони, тому що на даний час дитячі садочки не працюють. Чи евакуйовували і як забезпечені зараз вихованці шкіл-інтернатів, геріатричних закладів? Наші діточки з шкіл-інтернатів і геріатричних закладів, ми їх розвезли до Рацінської дачі та Южноукраїнської. 1-3 березня у вас відбувалися бої у Вознесенську. Розкажіть про те, як захищали місто, які наслідки були та як їх вирішували. Так, ворог зайшов до нас на початку місяця, і ми розуміли, ми чекали, ми розуміли, що нас не обійде цей ворог, тому що ми знаходимося географічно так, що з одного сторони Кривий Ріг, Одеса, Миколаїв, Київ. Ми, так би мовити, на такому перехресті знаходимося. Є у нас ті об'єкти, якими би були б зацікавлені саме ворог, і 25 кілометрів від нас знаходиться атомна електростанція. Ми вже знаємо, що на сьогоднішній день такою однією з задач терористів є саме атомні електростанції. Цьому є доказ: Запорізька атомна електростанція, Чорнобильська атомна електростанція, Южноукраїнська за нашою спиною. Тому ми розуміли, що треба її відстоювати. Для цього було взірвано три мости в нашому місті: один залізничний міст через річку Южний Буг, один автомобільний міст через річку Мертвовід. До речі, через цей міст проходило 25% усіх будівельних матеріалів України. І один міст в центрі міста для того, щоб закрити тили наших воїнів. На сьогоднішній день в нашому місті, по-перше, треба сказати, тоді, коли ми взірвали ці мости, окупованим залишалися ті мікрорайони, які були мікрорайон Болгарка і Раковина Григорівка, села за ними. Після того, як окупант зайняв позиції свої в цих районах, розмістили танки, важку техніку у домоволодіннях на територіях цих частних будівель, почався хаотичний обстріл крупнокаліберного міномету просто по центру нашого міста. Було пошкоджено басейн, було пошкоджено дитячий садок, були прильоти на територію інтернату. Таких вилітів було приблизно 20-25. І був одна п'ятиповерхівка розстріляна танком. Тобто такі наслідки понесли. Взірвані мости, пошкоджені будівлі. Як вирішували ці питання? Чи лагодили ці пошкоджені будівлі? Якось допомагали людям? От розкажіть про це. Зараз наша ЖКХ приймає заявки безпосередньо від власників домоволодінь пошкоджених. Ми проводили таку волонтерську роботу, шифром допомагали накривати ті пошкоджені дахи по місту. Заявки ще сьогодні продовжуємо збирати, люди ще звертаються з
пошкодженнями, але вони дуже різні. Дехто звертається по відношенню до розбитого склопакету, а дехто про зруйновану будівлю вщент. Скажіть, будь ласка, чи були історії, які варті уваги з життя громади, коли ворог був у місті? Я хочу назвати кожного мешканця нашої громади героями, тому що безпосередньо в кінці лютого ми працювали на оборону міста, і повірте мені, це без виключення було все місто. Все місто, ми тільки співали, вибачте, змінювати локації для того, щоб їх укріпляти. Всі без виключення, без якихось там політичних, вибачте, чи яких-то там статусів, чи якихось посад, чи ще щось. Люди повністю всі збиралися, працювали. Без виключення. Ситуації були дуже різні. Ситуація по відношенню до російського агресора, коли він заїжджав, я вже розповідав декільком журналістам цю історію, коли заїхав танк на територію одного з домоволодінь, вилізло два молодих хлопці військові і звернулися до власниці будинку з проханням звернутися, знайти тих людей, яким вони могли б здатися. На той час йшов бій, і ми не могли в дану секунду їх забрати. А на жаль, через декілька годин під'їхали ще два танки, забрали цих молодих хлопців з танком разом, і вони поїхали. Це каже про те, що не всі бажають воювати з цієї сторони, але ми, можна сказати, ненавидимо того ворога, з яким ми сьогодні воюємо, але все одно залишаємося православними людьми. Ми для загиблих 200-х зі сторони російської, ми поставили вагони РФ, 6 вагонів РФ у нас стояло на той час, де ми зберігали тіла загиблих російських військових. На жаль, ніхто до нас не звернувся. Ми про це інформували і Київ, і чекали, що з нами зв'яжеться якийсь, я не знаю, материнський комітет зі сторони російської. Ніяких звернень до нас не було. На даний час тіла забрали до Києва і до того часу. Це каже про саме відношення до військовослужбовців з російської сторони. Вони просто до них відносяться, вибачте, до скоту. На волі і нашому духу зараз стоїть вся Європа. То нам треба конче допомога, нам треба закривати небо, нам треба сучасне озброєння для того, щоб ми могли боронити як мінімум свою країну і всю Європу. Я з усією повагою до європейців, які нам дуже допомагають. Нас треба чути, тому що ця проблема, вона не буде тільки нашою. Вона буде проблемою як мінімум усієї Європи. Все добре, дякую вам велике. Гарного вам дня. Спасибо.